Вітаю, друзі! Цей випуск – ода незаслужено забутому весільному пляцку Баунті. Він настільки смачний, що не потребує особливої реклами, тому відразу перейдемо до приготування. Розпочнемо з тіста. Для цього у посуд достатнього об'єму викладіть 200 грамів м'якого вершкового масла. Раніше для приготування тіста брали маргарин, але я віддаю перевагу маслу. Докладіть до нього 80 грамів цукрової пудри. Не раджу тут заміняти її на цукор, навіть найдрібніший. Тепер нам потрібно усе гарненько збити. Збивайте не менше 5 хвилин, щоб масло змінило свою структуру і стало пишним. За цей час підготуйте суху суміш. Просійте 350 грамів борошна. Докладіть 2 чайні ложки розпушувача і ретельно перемішайте. По-правильному, для отримання найкращого результату, це потрібно зробити саме в такому порядку. Перше перемішується борошно з розпушувачем і лише потім перемішана суха суміш всипається у збите масло. Тим часом у масло, що збивається, по одному введіть 4 жовтки. А після них 35 грамів сметани жирністю 15%. Збита маса поміняє свою структуру, стане більш ніжною та пишною. Після цього нам потрібно буде поміняти у міксері насадки з вінчиків на гаки. Таким чином можна навіть не бруднити рук, і міксер сам замішає наше тісто. Гаки працюють з тістом по-інакшому, ніж вінчики, тому легко із цим завданням справляться. Всипте в один захід підготовлену борошняну суміш у масляну. Докладіть 50 грам просіяного какао високої якості і розпочинайте заміс. В процесі цього можна допомагати собі лопаткою, тримаючи її попри стінку. Тісто заміситься досить швидко, приблизно за 2 хвилини. Наприкінці його можна домісити руками. Подивіться на правильну консистенцію тіста. Воно м'яке, але при цьому одночасно і крихке. Я люблю точність, тому вирішила показати, на які 2 частини потрібно розділити тісто. Отже, загальна вага тіста 810 грамів. Розділіть його на 2 частини. Одну трохи меншу вагою 350 грамів і другу трохи більшу вагою 450 грамів. Меншу частину перекладіть у харчовий пакет, натисніть згори долонею, щоб сформувати тонкий диск, і відправте у морозильну камеру на той час, поки ми готуватимемо основу і начинку. У форму розміром 18 на 28 см, застелену пергаментом, рівномірно розкладіть розкришені шматочки тіста і, натискаючи долонею, сформуйте основу і невисокі бортики висотою приблизно 2 см. Гарно пройдіться пальцями по куткам форми і стиками між дном і бортиками, щоб там не було надмірної товщини тіста. Далі, поки будемо готувати начинку, форму із тістом краще відправити у холодильник. Отже, готуємо кокосову начинку. Для цього візьміть 4 білки і відправте їх збиватись. Збивайте на низьких обертах міксера до утворення пивної піни. Далі порціями по 1 столовій ложці всипте 140 грамів цукру. Поступово збільшуйте швидкість збивання. Весь цукор має розчинитись, а піна має стати щільною. Білкові дзьобики мають тримати форму, а піна не має спадати із лопатки. Докладіть до піни 140 грамів кокосової стружки. Лопаткою перемішайте усе до однорідності. Викладіть кокосову масу на охолоджену основу. Гарно розрівняйте. Старайтесь, щоб товщина кокосового шару усюди була однаковою, тоді і розріз пляцка вийде красивим і акуратним. Подивіться, як за короткий час замерзло наше відкладене тісто. Це тому, що ми сформували цей шар тіста тоненьким. Натріть тісто на кокосовий шар, на терці з крупними отворами. Старайтесь, щоб стружка усюди попадала рівномірно. Ну що ж, усе готово. Викладайте форму у заздалегідь розігріту до 175 градусів духовку на середній рівень, режим вверх-вниз без конвекції. Випікайте приблизно 30-35 хвилин до готовності. Тут орієнтуйтесь на особливості своєї духовки.
Готовий корж пружинить під натиском пальців. Поверхня хрумка та ніжна. Дайте коржу повністю вистигнути. Тим часом приготуємо крем. Для цього нам потрібно буде зварити сироп. Для цього у сотейник налийте 80 мл води. Досипте 160 г цукру. Влийте 2 столові ложки лимонного соку і перемішайте усе. Помішуючи на середньому вогні, доведіть до кипіння. Весь цукор має розчинитися. Як тільки сироп закипить, зніміть його з вогню і охолодіть до температури 35-36 градусів Цельсія. Це приблизно температура тіла. Поки вистигає сироп, попрацюємо з маслом. Нам потрібно його 240 грамів кімнатної температури. Отже, збиваємо масло до пишної маси. Спочатку на нижчих обертах міксера, а потім на вищих, приблизно 5-6 хвилин. Масло має посвітліти і змінити свою структуру. Одна із найбільших помилок при приготуванні крему, коли у масло починають додавати інші інгредієнти, попередньо не збивши його. Тонесенькою цівкою, не припиняючи збивання, введіть підготовлений сироп. Крем стане значно ніжнішим та пишнішим. Це рецепт одного із найстаріших класичних масляних кремів, який ніколи не підводить. І хоча він достатньо жирний, але при цьому цей крем ідеально підходить саме для цього пляцка. Викладіть крем на корж і розрівняйте. Знову старайтесь, щоб шар крему усюди був рівномірним. І далі, для стабілізації крему, перед нанесенням на нього шоколадного шару перекладіть форму з пляцком у холодильник на 20-30 хвилин. Тим часом якраз зможемо приготувати шоколадну поливку. Для цього нам буде потрібно 100 грамів чорного шоколаду і 100 грамів вершків жирністю 30-33%. Вершки нагрійте у сотейнику до температури 80 градусів Цельсію. Всипте у вершки поламаний шоколад і перемішайте ложкою. Шоколад має розтопитись і маса має стати однорідною. Взагалі хочу зазначити, що це рецепт однієї із найсмачніших і найнадійніших шоколадних поливок, тому сміло можете використовувати її у приготуванні інших своїх пляцків. Вилийте шоколадну поливку на охолоджений крем. Розрівняйте ложкою, щоб її товщина усюди була однаковою і не залишилось незмащених ділянок. Усе. У холодильник його мінімум на 12 годин, для того, щоб пляцок визрів і усі смаки остаточно розкрилися. А ось і наш красень. Вага пляцка 1 кг і майже 900 грамів. Висота 4,5 см. Пляцок красивий на зрізі і ефектно виглядає на кльоші при подачі. Він гарно нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки не розвалюються і чудово тримають форму. Смачний кокосовий шар прекрасно гармоніює як із шоколадними прошарками із пісочного тіста, між якими він лежить, так і з кремом та шоколадною поливкою. А ще готується цей пляцок дуже просто і достатньо швидко, адже усе печеться одним коржем. І він точно вартий вашої уваги.